Ухвалення закону про корінні народи – основа. Наступний крок – закон про статус кримсько-татарського народу та внесення змін до Конституції України щодо створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Про це в ефірі нашого каналу заявив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. За його словами, прийнятий напередодні закон визначає термінологію, які народи є корінними в Україні. Тепер уряд має розробити проєкти для збереження ідентичності корінних народів, розвитку їх мови та культури. Рустем Умєров закликав кримських татар бути активними та підтримувати такі ініціативи. Реєстраційний номер 55. Ми пропонували одразу 3 законопроекти: про корінні народи, про статус та зміни до Конституції. В першому законі роз'яснення термінологія, визначені 3 корінні народи. В другому законі ми показуємо свої національні інституції, як вони обираються, як працюють. Серед 3 корінних народів ми, кримські татари, складаємо більшість, і в нас є національні інституції, національні вибори. Для детального їх пояснення необхідний окремий закон. Закон про корінні народи – це база. Другий – про статус кримсько-татарського народу, де мають бути визначені права кримсько-татарського народу, на що вони претендують. А вже після цього на 3-му етапі внесення змін до 10-го розділу Конституції. Екінші енді насыл Кырым-татар халқы насыл çalışa, nasıl seçimler yapa, ne hakları, hükümlülükleri var ve tekliflerimizi sunacak edik. Ondan sonra енді 3. seviyede onu anayasa tarafından geçirecek edik. Мокан Василь Іванович. Та деяких інших законодавчих актів України щодо адміністрування податків і зборів на тимчасово. Прошу підтримати та проголосувати. Bizim halkımızın öz vatanını bağları olgan tanımak Cuma gününe geldi. Allah'a çok şükür. Eğer bir yapılgan işte Визнання нашого народу дітьми на нашій батьківщині збіглося з благословенною п'ятницею. Слава Богу, в кожній справі є благо. В Україні наш кримсько-татарський народ, караїми та кримчаки визнані дітьми цієї землі, корінними на цій землі. Я вітаю всіх з ухваленням цього закону. З цього дня ви всі діти цієї землі. Не греки, не інші народи, а саме ви, ми. Прийміть мої вітання, дякую нашому меджлісу та співвітчизникам за роботу. Bugün çıkan zakon ben sizin cümlenizle hayırlayın bu günden. Hepiniz bugünden başlayıp bu toprağın bağlarsınız. Hiçbir ne grek ne bir 30 тисяч рублів штрафу. Окупаційний суд Судака виніс вирок Айдеру Аблякімову у справі про недонесення. За версією ФСБ, він не повідомив, що в 2013 році листувався у соцмережах з таким собі Уміджоном Дададжановим, якого ФСБ вважає учасником ІДІЛ. На думку адвоката Софії Шабанової, провина Аблякімова не доведена. Також в окупаційному суді не змогли підтвердити, чи існує Дададжанов, чи живий та де він перебуває. Стольких несоответствий фактов суд все равно взял за основу приговора обвинительное заключение прокурора и фактически полностью скопировал это обвинительное заключение в своем приговоре. Непонятно, зачем нужно было в течение года затрачивать столько средств федерального бюджета, создавать видимость рассмотрения процесса и с наличием такого огромного количества нарушений не только органом предварительного следствия, но и самим судом, о которых мы говорили раньше, они выносят обвинительный приговор моему подзащитному. Единственное, конечно, прокурор просил более суровое наказание, 50 тысяч рублей. Суд смягчил наказание и вынес сегодня Айдеру Аблякимову 30 тысяч рублей штрафа. Захист з вироком не згоден, хоч надії на російське правосуддя не мають, але збираються оскаржувати рішення. Аблякімов провину також не визнав, подякував народу, який впродовж року приходив на засідання. В сегодняшнем судебном заседании суд вынес мне решение 30 тысяч штраф, с чем я не согласен. Хотел поблагодарить Джимат за поддержку, за небезразличность. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
У цій справі разом з Айдером Аблякімовим у серпні минулого року окупанти затримали ще 3 кримських татар в Нижньогірському та Совєтському районах, а також у Судаку, Енвера Топчі, Айдера Кадирова та Рідвана Умєрова. Окупаційні суди Умєрову та Кадирову присудили штраф у 30 тисяч рублів, а Топчі оштрафували на 40 тисяч. За версією російського слідства, невідома людина, нібито перебуваючи на території Іраку, закликала кримських татар на війну до країн Близького Сходу. Когда-то лет, я не знаю, 8 или 10 лет назад, или 12, было письмо. Откуда, тоже непонятно, об этом не говорится. Мол, привет, как дела? Привет, приезжай сюда. А ты где? А вот там-то, даже толком не было сказано. Да нет, ты что, не гони. Приезжай сюда обратно, будем здесь, да, ну все, давай, ладно, пока. То есть вот подобная переписка была лет, я не знаю, может 8-10 лет назад. То есть непонятно откуда, от кого, что, к чему. Вот за это происходит суд. В Крыму за последние, да, вот 6-7 лет, как мы живем при России, со всех сторон просто-напросто ущемляются права крымских татар. И пытаются это облегчить, такой, знаете, типа это вот экстремизм, терроризм. Но здесь никогда его не было и не будет. Это только лишь придумано и на сами как бы Следственный комитет что придумывает, чтобы заработать свои звездочки, чины и зарплаты, конечно. Мы никогда не останемся в стороне, народ всегда будет поддерживать и будет выходить против. Как бы будем надеяться, что когда-то поменяется в лучшую сторону. Сильні зливи з градом прогнозують для Криму найближчими вихідними. Окупаційне МНС оголосило чергове штормове попередження з 3 до 5 липня. Очікуються потужні шквальні вітри до 25 метрів на секунду, а також сильні дощі та грози. Повідомляється про високу ймовірність нових підтоплень, аварій на об'єктах енергетики, можливе порушення транспортного сполучення тощо. Можлива небезпека для життя і здоров'я в разі падіння рекламних бордів, аварійних конструкцій, дерев та поривів ліній електропередач. Лиха очікують в акваторіях Чорного та Азовського морів, а також у Керченській протоці. На Східному фронті наймасовіші обстріли за останні кілька місяців. Під Широкинем на Приазов'ї уламкове поранення дістав український воїн. Там окупанти били 82-ми та 120-ми мінометами. Стан бійця середньої тяжкості, його евакуйовано до шпиталю. Липень на Сході почався з масованих обстрілів ствольною артилерією та важкими мінометами. Окупанти обстрілювали українські позиції та цивільні квартали 122-мм гарматами. Також на Луганщині знову фіксували проліт російського безпілотника Орлан-10. Бойових втрат немає, повідомляють у штабі. В напрямку населеного пункту Авдіївка окупанти здійснили 8 обстрілів з артилерії калібру 122 мм, мінометів 120 та 82 калібрів, гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. Біля Золотого 4 ворог застосував безпілотний літальний апарат для скидання пострілів ВОГ-17. Також окупанти здійснили обстріл об'єктів цивільної інфраструктури та приватного сектору Авдіївки з артилерії калібру 122 мм, мінометів 120 та 82 калібрів. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. А російські окупанти проводять вишкіл своїх диверсантів в загарбаних районах Донеччини та Луганщини. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки. Протягом цього тижня спостерігається активізація противником підготовки до проведення диверсійно-розвідувальних заходів. На передових позиціях окупантів збільшилась присутність особового складу розвідувальних та саперних підрозділів. Зросла кількість випадків проведення рекогносцировки місцевості російськими кадровими офіцерами Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Кількість нових випадків COVID-19 в окупованому Криму стрімко зростає. Лише минулої доби на півострові додалося 427 пацієнтів. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Ще 10 людей померли внаслідок хвороби. В окупованому Севастополі рекорди захворюваності фіксують вже 5 днів поспіль. Там до 31 липня зупинено роботу гуртків та дитячих секцій. А до табору Артек спрямували війська хімзахисту з окупаційного групування Чорноморського флоту. Минулого тижня в дитячому таборі було виявлено спалах захворюваності. Зафіксовано більше 70 хворих з
Здебільшого діти з Російської Республіки Тива та працівники Артеку. А на материковій частині України запущено онлайн-ковід-сертифікати. Вони мають зробити мандрівки до Європейського Союзу знову можливими. Поки що документи працюють у тестовому режимі та мають дві версії – українською та англійською мовами. У сертифікаті підтвердження вакцинації від ковід, інформація про перенесену хворобу або негативний ПЛР-тест на коронавірус. Щоб отримати документ, треба пройти повний курс щеплення та завантажити на мобільний застосунок «Дія». Після цього у телефоні з'явиться електронна версія сертифікату, який в разі потреби можна роздрукувати. В МОЗі також нагадують, що вакцинуватися на вільній частині України можуть і наші співгромадяни з окупованого Криму. Записатися можна через мобільний застосунок «Дія». Для цього на Херсонщині діють 6 пунктів вакцинації. Зокрема, в херсонських міських лікарнях імені Лучанського, Троп'яних та Карабелиша, а також амбулаторіях Генічеська, Чонгара і Каланчака. Щеплення безкоштовне, з собою треба мати лише паспорт та ідентифікаційний код. У перший день шкільних канікул в ЄС літні мандрівники шикуються в черзі до литовища Брюсселя. 1 липня в блоці почав діяти сертифікат про вакцинацію. Він покликаний спростити подорожі всередині Євросоюзу. Сертифікат може бути у паперовому або цифровому вигляді. Він показує, що людина зробила щеплення чи тест, або ж нещодавно перехворіла коронавірусом, відтак має імунітет. Я їздив робити щеплення до Франції досить давно. Пішов в аптеку, щоб отримати сертифікат. Це було дуже швидко. З новим сертифікатом не знадобиться переглядати купу файлів і носити з собою багато документів. Все дуже просто. Втім, експерти кажуть, що система ще не налагоджена. Так, в авіакомпанії Brussels Airlines відзначають, поки що не завжди достатньо просто щитати QR-код, що міститься в документі. Цифровий сертифікат COVID був покликаний спростити операції. На жаль, ми ще не досягли цього, так як немає єдиних європейських обмежень, тобто однакових обмежень для всіх громадян Шенгенської зони, сертифікат нам не дуже допомагає. Проблема в тому, що поки не створена загальна база з обмеженнями, які діють у всіх країнах блоку. Тобто працівникам аеропорту все ще потрібно виконувати перевірку візуально, щоб зрозуміти, чи відповідає пасажир вимогам пункту призначення. Цифровий сертифікат у країнах блоку видається безкоштовно. При цьому з 1 липня розпочався 6-тижневий період, у який всі держави повинні адаптуватися до його використання. Документ дійсний в усіх країнах ЄС і видається національною та англійською мовами. Він також поширюється на країни поза межами Шенгенської зони – Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію та Швейцарію. Житель Туреччини Курсат Джейлан з народження незрячий. Прогулюючись набережною в Барселоні, він орієнтується за допомогою білої тростини. Але це не звичайна палиця, а високотехнологічний пристрій, який виявляє перешкоди за допомогою ультразвуку і повідомляє про них. Він також інформує про магазини, кафе і ресторани, які зустрічаються по дорозі. Коли тростина виявляє яку-небудь перешкоду, вона одразу передає відчутний сигнал. Вона вібрує і тим самим попереджає мене. Ідея створити таку розумну тростину належить самому Курсату. Вона зародилася 3 роки тому, коли чоловік потрапив в ДТП. Він вибрався з машини, але орієнтуватися в просторі йому було важко. Щоб втілити задум, Курсат заснував стартап «Вівок». Зараз компанія представляє винахід на виставці «Світовий конгрес мобільних технологій» в Барселоні. Розумна тростина V-Walk – це складний пристрій. Можна розгорнути його ось так. Тут є датчик виявлення перешкод, сенсорна панель, мікрофон, динамік, гіроскоп, а також компас, який забезпечує більш точну навігацію. Винахідник вважає, що технологічна виставка допоможе широко розрекламувати винахід. Ми хочемо змінити світ. V-Walk – це технологія, яка змінює життя прямо зараз, і всі люди з порушенням зору повинні дізнатися про це. У них повинна бути можливість користуватися такою тростиною. Пристрій також можна підключити до смартфону. Він коштує $600 і вже продається в 59 країнах. Зараз стартап працює з іншими компаніями, включаючи Microsoft, над розробкою додаткових функцій.